Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». Хмельницький клуб «Поділля» вдома поступився одеській «Жемчужині». Це його друга поспіль поразка в цьому році в другій лізі чемпіонату України з футболу. Нагадаю, раніше на виїзді подоляни програли кременчуцькому «Кременю». А от розпочали вони цей рік з нічиєю у матчі з Нікополем з Дніпропетровщини. Матч року хмельницький клуб «Поділля» зіграв у нічию з командою «Нікополь» з Дніпропетровщини. У неповному складі гравця Романа Шпицю вилучили з команди через зароблені дві жовті картки, хмельничани забили гол. Поцілив у нікопольські ворота футболіст під номером 16 Кирило Бабак. Продублювати влучання до кінця матчу тоді Поділлю не вдалося. Не склалося з другим голом і в Нікополя. Гра закінчилася з рахунком 1-1. Не хотіло нам десь везіння, може бути. Я би не сказав, що ми володіли преимуществом, були ошибки, але учитывая те, що у нас молоді хлопці, особливо в лінії оборони. Ну, я доволен своєю командою повністю. Я доволен. Є, звісно, моменти, на які можна звернути увагу в тренувальному процесі. Не хватает остроты впереди, ну, это, наверное, у всех не хватает. Сегодня нас не очень играли правильно, грамотно, длинные передачи, за спину просто играли. Физподготовочка такая была, движение было. Ну, очень плохо, до сестром убирали нас, я считаю, второй тайм убирали нас. Виїзна гра 22-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу з одним з його лідерів, кременчуцьким «Кременем», відкрила рахунок поразкам Поділля. Цього разу одного гола забив його Олександр Музичук, для рівного рахунку було замало. Футболісти «Кременя» 4 рази поцілили в подільські ворота. У рамках 23-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу хмельницьке «Поділля» вдома приймає одеську «Жемчужину». Попередня їхня зустріч закінчилася для хмельничан поразкою. У першому колі змагань клуби зіграли з рахунком 5-0. Тож, чи вдасться «Поділлю» цього разу взяти реванш? Гра ще з одним лідером чемпіонату одеською «Жемчужиною» для «Поділля» закінчилася поразкою. Матч відбувся з рахунком 1-3 на користь гостей. Наступаємо на ті ж самі граблі, великі проблеми у нас є. Менчуге в центральной зоне сегодня. Вот. Ну, большинство футболистов выполнило установку, мне понравилась самоотдача, конечно. Вот. Но грубейшие ошибки в обороне, нам сложно играть. Против таких команд, как «Жемчужина», сейчас «Горностаевка», потом у нас выезд в «Винники». Хмельницький клуб «Поділля» не здобув трьох залікових балів і залишається на останньому місці в турнірній таблиці чемпіонату. Одесити ж піднялися з третьої на другу позицію. Та кажуть, в клубі зробити це було непросто. Ми чекали дуже тяжкої гри, так і вийшло. Суперник нам нав'язав дуже в'язку, дуже плотну гру. В принципі, очень много проблем создал нам. Ну, молодцы ребята, справились, постепенно выровняли, ну и добились того результата, который мы рассчитывали получить в этой игре. Одинадцять медалей, 5 яких золоті, привезли джиу-джитсери краю з відкритого чемпіонату Одеси. Там лише троє з 14 наших спортсменів не піднялися на п'єдестал. Загалом за першість змагань боролися більше 300 учасників. Разом з українцями на татамі виходили спортсмени з Білорусі та Молдови. Наша збірна на цей чемпіонат їздила вперше. Досить порадували наші дівчатка, практично всі зайняли перші місця, перші або друге місце. От, сутички були досить цікаві в плані техніки, тому суперники були, скажімо так, і технічні, і фізично сильні. Ну, але цього разу, як то кажуть, наші здобули перемогу, показали гарний рівень, правильний шлях тримаємо до підготовки на чемпіонат України. До цього збірна області привезла 14 медалей з відкритого турніру з бразильського джиу-джитсу, що відбувся в Івано-Франківську. Головну ставку на цьому старті в ній робили на молодших спортсменів, яких була переважна більшість. Для деяких з них це був перший змагальний досвід, зокрема для 5-річного хмельничанина Дениса Дищина, який став золотим призером змагань. Порадували, скажімо так, самі маленькі наші, от наш спортсмен 2011 року народження, йому зараз має виповнитися тільки 6 років. Він, скажімо так, можна сказати, дебютував на цих змаганнях, це були його перші виїзні змагання і одразу посів перше місце.
От, старанний хлопчик. Я думаю, що в майбутньому це майбутній чемпіон, який буде готуватися до більш серйозніших змагань. В загальному ми посіли третє командне місце серед дітей. Серед дорослих ми представляли тільки три чоловіка. Це виступали наша дівчина і двоє наших хлопців. От, тому якби ми не боролися за командне місце серед дорослих, а от дитяча команда, як то кажуть, порадувала. Спортсмени краю готуються до чемпіонату України з багатоборства «Панкратіон». Місце в збірній України, змагання є відбірковими на чемпіонат Європи, виборюватимуть спортсмени 2002-2003 років народження і старші за 18. А от троє наших багатоборців уже ввійшли до національної збірної. Усі вони – вихованці Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск». Про кого мова? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Перед чемпіонатом України з панкратіону відпрацьовує удари одна з його учасниць – 14-річна хмельничанка Вікторія Павлюк. На такі змагання вона поїде вже всьоме. Розповіла, з них завжди поверталася з медалями, здебільшого золотими. У цьогорічному чемпіонаті також розраховує на перемогу, аби отримати перепустку на європейські змагання. Як це робитиме, вже знає. Не нервуюсь, коли виходжу на мати. І все, допомагає зібрати сили. А от для 15-річної Карини Крупки місце в національній збірні вже гарантовано. Вона – цьогорічна чемпіонка України з панкратіону. До цього єдиноборства дівчина повернулася після трирічної перерви, спричиненої травмою. За 6 місяців Карина поновила спортивну форму і тепер готується до чемпіонату Європи. Звісно, перше місце будемо брати, нашому друге-третє. З кількома медалями і зі зламаним вухом повернувся з чемпіонату України з панкратіону 16-річний Олександр Сапіташ. Через зайві кілограми спортсмену довелося боротися не в своїй ваговій групі, а в більшій. Було, каже, складніше. Тож перед європейським дебютом до тренувань хлопцю додалося завдання схуднути. Дуже сильна згонка веса, бо на Україні боровся не в своїй весовій, не попав. І зараз буду ганяти на слідуючі змагання. До чемпіонату України з панкратіону спортсмени готуються щодня. Під час канікул занять було вдвічі більше. До тренувань у залі додають виїзди на змагання. Зокрема, кілька днів тому команда повернулася з медалями з Чернівців. По-перше, щоб потрапити на Україну, ми готуємося досить так наполегливо. Я діток виставляю максимально по всім стартам. Це ми катаємося, ми були в Чернівцях на турнірі, досить сильний старт. У них було 400 учасників, це майже рівень України. Ті, на кого я планував, чують в призах, вони такі є в призах. Чемпіонат України з панкратіону запланований на кінець квітня у Вінниці. Європейські змагання відбудуться влітку в Грузії. В обласному центрі Південним Бугом розсікали місцеві каноїсти і байдарочники. Так вони готуються до нового змагального сезону, а він, розповіли, обіцяє бути насиченим. За весла взялися хлопці і дівчата. Хто вони і з кого беруть приклад, дізнавалася наша знімальна група. Синхронно гребуть веслом 11-річні подружки Романа і Юлія. Веслувальний спорт для себе дівчата відкрили рік тому. Тоді й вирішили, будуть плавати на байдарці. Зараз розсікають поодиночці, а мріють працювати в парі. Ми зараз їдемо поодиночці, а вже приблизно через місяць ми сядемо в двійку і в двійці більше сили буде, і ми зможемо виграти якісь місця. Прикладом для Юлії у веслувальному спорті є учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор у Ріо, хмельницька байдарочниця Інна Грищун. Поїхати на головний старт 4-річчя в майбутньому мріє і хмельничанка Романа. Мрію стати відомою людиною, яка буде займатися веслуванням і якби то показувати іншим приклад, що веслування – це дуже гарний вид спорту. А от хмельничанин Павло Кравчук обрав каное. На ньому їздить 7 років і вже нагріб на медалі. Вже є призером чемпіонату України, є чемпіоном області, але та подивимося, досягти то всі хочуть багато чого, вже як вийде, знаєте, от змагання цього року дуже важливі будуть у Попетровську. Чемпіонат України, там от зараз буде там весняний приз, відкриття сезону. От ми їдемо от на вихідні, потім Кубок України. З Південного Бугу розпочалася веслувальна кар'єра 21-річного Павла Алтухова. Він – учасник 31-х літніх Олімпійських ігор, чемпіон Європи серед юніорів і призер світових змагань. Серед найближчих планів спортсмена – перемога на планетарному чемпіонаті серед дорослих. Коли Павло приїздить додому, ніколи не втрачає можливості прокотитися рідною річкою.
Обрав цей спорт, тому що в мене мама тренер, мій дідусь тренер з веслування. І так, та, починав я саме на цій базі, ну, на цьому самій річці, на цьому пірсі. Вперше мене мама посадила у човен. Це було наче у 2007 році десь. Да, і з тих пір, ну, до сьогодні я займаюся кожен день. З 2013-го Павло Алтухов виступав за дві області – нашу і полтавську. Цього року довелося обрати одну через відміну консолідованого заліку. Я лишився там, де мене забезпечують хоч чимось, хоч якось підтримують, тому я залишився в Полтавській області. Він виступає за спортивний клуб «Гірник», який знаходиться в місті Горішніх Плавнів. Клуб фінансує якраз вид спорту веслування. І це дуже велика підтримка саме для спортсменів. У нас в Хмельницькій області такої підтримки немає. Хоча ми зверталися дуже, ну, до багатьох спонсорів, але ніхто не хоче спонсорувати наш вид спорту. Веслувальний спорт, за словами заслуженого тренера України Наталії Жиляєвої, дорогий. Лише вартість гоночного човна дорівнює кільком тисячам євро. А його, як і інший інвентар, треба змінювати кожні 2 роки. Необхідні спортсмену – форма і спеціальні медикаменти. На їх придбання, знову ж таки каже, потрібні чималі кошти. Проте користі від веслувального спорту не менше, запевнила тренер. Він не травматичний і корисний для здоров'я, адже займаються ним на свіжому повітрі. Обрати веслувальний спорт можна з 10 років. Дітки, в принципі, вже мають вони не боятися води, хоч трішки мати навики плавання. Хоча ми також проводимо заняття у басейні, кожну неділю в нас заняття для діток, але вони все одно мають так хоча б трішки мати, тому що цей вид спорту, ну, тому що він пов'язаний з водою, вони не мають боятись, звичайно, якщо навіть вони впадуть, тому що це від цього ніхто не застрахований, дітки падають, тому що байдарки і каної вони перевертаються. Загалом, розповіла Наталія Жиляєва, веслувальний спорт популярний в області. Лише в Хмельницькій ДЮСШ, де вона викладає, ним займаються близько сотні дітей. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».